У Запоріжжі пропонують перейменувати вулицю Таганську на честь Юлії Чайки – загиблої захисниці України. Пропозицію підтримала робоча група по створенню реєстру урбанонімів Запорізької міської ради. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомила голова робочої групи Тетяна Міхеєва. Члени робочої групи схвалили дане перейменування, але ми надали доручення районній адміністрації розглянути можливість перейменування вулиці Таганської на ім'ям Юлії Чайки, а також зв'язатися з родичами і взяти письмову згоду, як це вимагає закон. На наступному засіданні, якщо адміністрація нам дасть свій висновок і будуть згоди, ми дане рішення передамо на міську групу з питань міської топоніміки, яка має повноваження надавати доручення для підготовлення проєктів рішень. Адміністрація повинна буде підготувати відповідний проєкт рішення, зареєструвати його в управлінні по роботі з радою, і тільки потім воно буде розглянуто на сесії. На цю сесію це перейменування не виноситься поки що. Нагадаємо, військовослужбовиця та громадська діячка Юлія Чайка загинула від обстрілів окупантів 18 серпня цього року.